Тепер поговоримо про відносність руху. Задачі на відносність руху є доволі цікавими, але із своєї практики та із практики результатів тестів ЗНО можу стверджувати, що такі завдання дуже часто викликають запитання у учнів та у студентів. Це все пов'язано з тим, що не всі гарно розуміють, як користуватися векторною алгеброю для того, щоб розв'язувати усі типи задач на відносність руху. Зараз спробуємо розібратися у цьому. І так, почнемо з дуже простих суджень. Одна людина зі швидкістю 3 км на годину, нехай це буде швидкість V1, рухається вправо і рухалась на протязі однієї години. Тобто T дорівнює 1 година. Скільки вона пройде? Ну, очевидно, що це S1, V1 помножити на T. V1 – це 3 км на годину, час – 1 година і маємо 3 кілометри. Добре. Нехай у нас є інша людина, яка йде у ліву сторону зі швидкістю V2 – 4 км на годину. І також йшла на протязі однієї години. Скільки вона пройде? Ну, очевидно, що S2 дорівнює V2 на T, і це дорівнює 4 помножити на 1 – 4 кілометри. Тепер уявимо, що дві людини, перша і друга, почали з однієї точки і рухаються у різні сторони. V2, а у цієї V1. Все так само, час 1 година, а вони рухаються у протилежних напрямках. Яка відстань буде між людьми через 1 годину? Ну, зрозуміло, що це S1 плюс S2. Одна людина сама по собі пройшла б 3 км, інша людина сама по собі пройшла б 4 км. Ітого, відстань між ними через 1 годину була б 7 км. Зараз ми використали векторні операції, але на інтуїтивному рівні. Якщо ж представити, що, наприклад, одна людина йшла вправо зі швидкістю V1, інша людина йшла вгору зі швидкістю V2, а тепер вам поставити запитання, яка відстань буде між двома цими людинами через 1 годину, то вже відповідь не буде такою очевидною, як у цьому випадку. Давайте тепер розглянемо той самий приклад, але вже використовуючи позначення, які я вів у лекції. І ви зрозумієте, для чого я це зробив і чому такий метод є універсальним. Будемо розглядати з точки зору векторних операцій. І так, є одна людина, яка рухається вправо зі швидкістю V1. Є інша людина, яка рухається вліво зі швидкістю V2. Коли ми зазначаємо ці швидкості, ми кажемо, що це швидкості відносно землі. І у тієї людини. Позначимо їх нуликом. Тобто швидкість першої людини відносно землі, швидкість другої людини відносно землі. Тепер нам кажуть, що вони рухались 1 годину. І говорять, визначте, будь ласка, відстань, на яку вони сунуться через 1 годину. Віддаляються вони один від одного. Отже, якщо ми, наприклад, знайдемо швидкість другої людини відносно першої та помножимо її на час, то це якраз і буде наша шукана відстань S. Який ми приклад мали у лекції? Там був вагон, який рухався з певною швидкістю вагона відносно землі, відносно нерухомої системи. Була людина, яка рухалась з певною швидкістю відносно рухомого вагона. І нам потрібно було знайти швидкість, з якою людина рухається відносно нерухомої системи, тобто землі. Векторно швидкість людини, яка рухається відносно землі, це була сума швидкостей людини відносно рухомого вагона плюс вектора швидкості вагона відносно нерухомої землі. Використаємо таку саму логіку у цій задачі. Швидкість другої людини відносно землі нерухомої системи – це швидкість другої людини відносно рухомої першої людини – плюс швидкість першої людини відносно нерухомої землі. Логіка та сама. Тепер швидкість другої людини відносно першої звідси виходить дорівнює
швидкість другої людини відносно нерухомої землі мінус швидкість першої людини відносно нерухомої землі. Ось наш вектор V2,0. Ось наш вектор V1,0. V2,0 мінус V1,0 – це те ж саме, що до вектора V2,0 додати мінус вектор V1,0. Ми з вами таку операцію розглядали на нульовому тижні. Вектор мінус V1,0 – це той самий вектор, напрямлений у протилежному напрямку. Отже, сума V2,0 та мінус V1,0, тобто таких двох векторів, це більш довгий вектор, напрямлений вліво. Отже, ось це наш вектор V2,1. Його довжина дорівнює сумі довжин векторів V2,0 та V1,0, а напрям – вліво. Отже, із таких міркувань дуже легко зрозуміти, що S дорівнює сума довжин – це 3 плюс 4, тобто 7, помножити на час 1 година і маємо 7 кілометрів. На перший погляд здається, що це занадто складний спосіб для такої задачі, адже інтуїтивно ми це зробили набагато швидше. Але зараз ми розглянемо другий приклад, в якому вже так гарно інтуїція не працює. І побачимо, що це універсальний спосіб для розв'язання подібних задач. І так тепер другий приклад вже менш очевидний. Люди рухаються у перпендикулярних напрямках. Ось перша людина, яка рухається вгору зі швидкістю V1. 3 км на годину. Ось друга людина з тієї самої точки починає рухатись вправо зі швидкістю V2 – 4 км на годину. Запишемо це – 3 км на годину, V2 – 4 км на годину. І нас, наприклад, питають, яка швидкість першої людини відносно другої та куди вона напрямлена? Це вже не так просто інтуїтивно, як і у першому випадку. Але ми можемо все одно трішки подумати. Давайте візьмемо невеличкий момент часу після початку руху першої та другої людини. Перша людина сунеться трішки вгору, друга людина сунеться трішки вправо. Отже, вектор першої людини відносно другої, напевно, буде спрямовано якось таким чином. Давайте це перевіримо, вже використовуючи позначення, які я запропонував у лекції. І так, швидкість, яка нам була дана першої людини, 3 км на годину, це швидкість відносно нерухомої системи координат. Швидкість другої людини також була дана відносно нерухомої системи координат. За нашою логікою, швидкість першої людини відносно нерухомої системи координат – це швидкість першої людини відносно другої плюс вектор швидкості другої відносно нерухомої системи координат. Звідси маємо, що швидкість першої людини відносно другої дорівнює, знову ж таки, швидкість першої людини відносно нерухомої системи координат мінус швидкість другої людини відносно нерухомої системи координат. Давайте тепер поглянемо на вектори. V1,0 – ось він. V2,0 – ось, але тепер ми маємо його зі знаком мінус. Отже, це той самий вектор, але напрямлений протилежну сторону. Ось наш V2,0. І сума цих векторів з нашої формули якраз і є швидкості першої людини відносно другої. За правилом паралелограма це ось такий вектор. Щось співпало з нашими розмірковуваннями, але зізнайтеся, що це вже не так очевидно. І так, напрям ми з'ясували, а тепер потрібно визначити величину. Це ми можемо зробити, наприклад, за теоремою Піфагора. V1 у нас 3 км на годину, V2 у нас 4 км на годину. В даному разі V1,2 – це гіпотенуза у прямокутному трикутнику. Отже, квадрат V1,2 дорівнює сумі квадратів V2,0 плюс V1,0 у квадраті. Ну і звідси маємо, що V1,2 по модулю, це корінь із суми квадратів цих двох швидкостей, тобто 3 у квадраті та 4 у квадраті. Це єгипетський трикутник, маємо 5 км на годину.
Таким чином, якщо б, наприклад, нам поставили запитання, на якій відстані буде перша людина відносно другої через одну годину, то ми просто-напросто помножили б цю швидкість на одну годину і отримали, що відстань була би 5 помножити на 1 – 5 кілометрів. Якщо ви гарно зрозумієте цей спосіб, то усі задачі на відносність руху однієї там рухомої системи координат відносно іншої можна розв'язувати таким чином. Бо насправді в таких задачах дуже часто плутаються. Саме я про такі позначення дізнався із курсу динаміки, який проходив на EDX-і. І чесно зізнаюся, що це дуже спростило мені життя, коли ми розглядали, наприклад, теоретичну механіку в університеті. До зустрічі!